У Запоріжжі організують харчування для осіб без постійного місця проживання. Таке доручення підлеглим дав міський голова Олександр Сін. У місті вже створено оперативний штаб із надання допомоги безхатченкам у зимових умовах. У кожному районі обласного центру працюватимуть намети, де всі нужденні зможуть обігрітися, отримати медичну допомогу і харчування. Поки годувати їх планують 4 рази на тиждень. Щоденне харчування влаштують після виділення додаткових грошей з міського бюджету.